Бажаю всім здоров'я, ви дивитесь ГГ або Горілс Генг, 10 березня, файна погода за порогами, файні данки будуть. Передаю вітання Горілс Генг. Ілля, хотів спитати в тебе, коли ти плануєш виступати на данк-контесті? Як тільки будуть данк-контести, буду виступати. Дай Боже, в цьому році буде перемога і будуть данк-контести. А ну, ми там подивимось, що воно буде. А так з радістю. Вимил, you know, off the dribble, вимил. Ілля, я хотів спитати щодо мотивації у спорту. Що тебе мотивує кожен день тренуватись та досконалювати себе? Що мотивує? Те, що я прокинувся і мені Бог подарував ще один день. Це вже достатня мотивація. Тим паче я роблю те, що я люблю. І я дуже щасливий, що маю змогу це робити. Мені подобається тренуватися. І за своє життя я навчився, привчив себе дуже важко працювати. І я не знаю, яка мені потрібна мотивація. Я просто дуже люблю це. Ау! Оу! Ілля, хотів спитати тебе, що ти робиш для вдосконалення техніки бігу та швидкості? Для швидкості найкраща вправа це буде спринт. Це як і для футболістів, як для спринтерів і для баскетболістів. Тут нічого кращого не буде за спринти, ривки, ривки вгору. Для саме вдосконалення техніки треба робити спеціально бігові вправи. Всілякі там A-skips, B-skips, захльости і всі ці вправи. І багато хто навіть не розуміє, що всі ці вправи вони створені не для розігріву перед спринтами, а насправді для вдосконалення техніки. І правильно виконуючи ці вправи, можна навчитись правильно бігати. У нас, я вважаю, це така, як сказати, проблема, не проблема, але ми всі займаємося таким спортом, як баскетбол, футбол. Ми приходимо, це спорт, де біг дуже важлива річ. І якщо ми в баскетболі будемо найшвидшими в грі, то у нас вже буде велика перевага над суперниками. Але чомусь, коли ми приходимо в дитинстві займатися баскетболом, нас не вчать бігати правильно. Нас одразу вчать, як водити м'яч, кидати, але ніхто не вчить, як правильно бігати. Я думаю, це неправильно. Якщо дітей вчити бігати правильно спочатку і потихеньку вчити їх, як з м'ячем працювати, то буде краще. Тому що якщо правильно бігати, то можна дуже швидко бігати. А якщо бігати неправильно, то можна травмуватися. Оу! Ілля, як ти оцінюєш зараз свою форму? Так скажу, для першого данк-тренування в сезоні досить непогано. Я другий тиждень, як я почав свої тренування. До цього я майже місяць відпочивав. На масляну я їв багато млинців зі сушеним молоком. Я трішки набрав зайвої ваги, тому досить важкий зараз, але непогано пострибав. В цілому можу сказати, що з роками я завжди вдосконалюю свій тренувальний план і зараз відчуваю, що добре йде прогрес. І підписуйтесь на Горілс Генг і ви зможете побачити дуже круті данки. Вже скоро буде тепло, буде літо, буде багато данк-сешенів. Ілля, останнє запитання на сьогодні. Як відростити такі козацькі вуса? Чесно кажучи, вони просто виросли. Я збривав останнім часом, я голився і збривав бороду, а вуса залишав, і вони такі відросли. І я так нещодавно дивлюсь в дзеркало і навіть не можу повірити. Я з дитинства дивився на козаків і захоплювався їм, як якимись героями. Дивлюся, в мене вже в самого такі козацькі вуса, і якщо чесно, мені вони дуже подобаються. Так, але раніше вони не зростали, такі маленькі були.
Напевно, я вже потрішки наближаюсь до козаків справжніх. Всім бажаю здоров'я, високих стрибків, моцних танків і мирного неба. Обов'язково. Горілас Генг, підписуйтесь, ставте вподобайки. GG.